Сьогодні тернополяни вкотре постали проти, на їхню думку, незаконного будівництва. Сквер і дитячий майданчик, навколо якого вже точилися суперечки, знову спробували забудувати. Чим закінчився конфлікт? Про це у сюжеті Олени Броди. Історія навколо забудови цього дитячого майданчика, одного з небагатьох у центрі Тернополя, почалася кілька місяців тому. Тоді невідомі так само зухвало прийшли і почали зводити кіоски для торгівлі. Люди згуртувалися і сказали своє чітке «ні» будівельникам. Однак ті не змирилися. У історичному центрі міста, поряд із обласним управлінням міліції, чоловіки почали будувати конструкцію під тимчасову споруду, посилаючись на документи управління архітектури. Ми вважаємо, що це є прибудинкова територія. Ми вважаємо, що це є сквер, де граються наші діти, де люди можуть відпочивати, а не різні комерційні будови. Клумби тут кожної весни, і квіти садимо, і все роблять ті, що тут живуть. І внуки наші, і діти, всі тут граються. Тут ціле місто й ходить до нас. Як то так? То вже ніяких меж немає. Немає меж в цьому всьому. Діло в тому, що це люди наглі, які тільки можуть бути в нашому суспільстві. Дуже багато тих крутеликів, які мають великі гроші, і думають, що їм все дозволено. Я рахую, що це взагалі наглі священики території. Тому що це є дитяча. Я не кажу, що про будинкову територію, навіть не хочу говорити про це. А то, що є це дитяча площадка, і рахуйте, що скажіть мені, де в центрі ще є дитяча площадка? Ще ми разом з батьками насаджували навіть ці дерева. То там була ще дитячий майданчик, що на ковзанах діти наші навчалися. То вже третє, да, спортивний майданчик. Чому ми повинні? Ми вже принципово проти того. Хоч трохи зелені в центрі міста, хоч трохи. Ну як це зробити нам бар, вибачайте, з алкашами? Та щоб не зробити. Навколо, щоб не зробили. Одні бари, в нас же одні бари. Слідчим управлінням надано було документи для позову і з метою скасування рішення міської ради про надання дозволу на оцю реконструкцію, тобто забудову і захоплення цієї землі. Не знаю, сьогодні-завтра той позов буде поданий до суду, зараз ми розберемося, і я думаю, що це безчинство ми зупинимо. Я вас просто попереджую, якщо ви побудуєте тут зараз цю тимчасову споруду і рішення суду, потім буде не ваша користь, ви зрозумієте, які будуть наслідки. Ваша та вся споруда просто буде напрасна. Значить, у нас є на сьогоднішній день достатньо підстав для того, щоб зараз визначити про те, що тут незаконно здійснюється ця забудова. Значить, і ми це доведемо. Є достатньо підстав. Якщо хочете, я вам можу ознайомити з матеріалами кримінального провадження, яке порушене якраз за попередню це. Значить, я вас поки що прошу. Ми не сваримося, ми просто хочемо, як воно має бути. Ласка, ходіть зі мною. Він дозволяє нас. Можете тут закопати.